Голова бюджетної комісії Володимир Квурт представляє бездефіцитний бюджет області на 2021 рік. У дохідній частині про це керівник департаменту фінансів зазначав, є зміни щодо надходжень за рахунок субвенцій та трансфертів. Це пов'язано з повним запровадженням реформи в галузі медицини, що в 2021 році змінило загальні доходи обласного бюджету в сторону зменшення. Якщо порівнювати з 2020 роком, то на 1 мільярд 537 мільйонів гривень. Обласний бюджет Львівщини на 2021 рік передбачає, що власні доходи становитимуть 3 мільярди 155 мільйонів гривень. Насамперед від податків, зокрема податків на доходи фізичних осіб. Департамент надумовив, що основна складова бюджету – це ПДФО. Що таке ПДФО? Це робочі місця. І якщо ми не поставимо на перше місце працівників на створення робочих місць, ми їх того не поділимо. Показники свідчать, що дохідна частина бюджету за ПДФО не буде виконана. А якщо ще рахуємо те, що в першому і другому кварталі 2021 року будуть продовжені карантинні заходи, то дохідна частина буде виконана однозначно. В обласному бюджеті на наступний рік видатки і доходи на одному рівні – 5 мільярдів 134 мільйони гривень. Це загальні цифри, які, ми розуміємо, мають левову частку видаткової частини. І це, в першу чергу, утримання наших комунальних обласних установ і організацій. Ну і, звичайно, є, на жаль, дещо менша частина розвиткового бюджету, яка в попередні періоди, в попередні роки, звичайно, була набагато більшою. Але сьогодні маємо таку непросту ситуацію. Але знову ж бюджет є сумний, і ми це з вами бачимо. І тенденція, на превеликий жаль, є не краще. Це пов'язано із податком, із станом економіки держави, із станом української держави. Після запитань та обговорень проєкт обласного бюджету поставили на голосування. За 71 рішення прийнято. Вітаю вас, шановні колеги, з прийняттям бюджету. Оксана Цихоляс, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.